Батьківське серце у Сумах вручили відзнаки дітям загиблих військових. Цю нагороду діти отримують у пам'ять про батьківську сміливість та відвагу. Як зростають діти героїв та про що мріють – детальніше в сюжеті. Владиславу Пелешку було всього 2 роки, коли його батько Сергій загинув. Хлопець як 2 краплі схожий на нього, і тепер він справжня втіха для мами Ірини. Він просто вдягнув сьогодні цю пору бронежилет і каску. Він просто копія на фотографіях. Як згадуєш, вже 6 років минуло, але просто його копія. Всі повадки, всі, от бачиш свого сина і згадуєш кожного дня його батька. Він, як і батько, сміливо бере зброю в руки. Мама фотографує на пам'ять. Нам же Влад розповідає про свою мрію. Я хочу, щоб було все добре, все дуже добре, щоб ніколи не було цієї війни, щоб все було мирно. Віталій також мріє про мир. Саме цьому присвятив життя його батько. У мене батько пішов в АТО, і в мене теж були наміри піти вслід за ним. Але батько попросив, так як я один залишився, попросив подивитися за неповнолітньою сестрою, за власними дітьми, ну і за матір'ю. Сьогодні у Віталія підростає 2 дітей, і він впевнений, що його батько був би гарним дідусем. Він все життя віддав себе нашому народу, він служив до цього і, пішовши на пенсію, теж пішов служити народу, захищати нашу батьківщину. Був сильний, мужній. Усі діти, які прийшли згадати своїх героїчних батьків, отримали нагороду «Батьківське серце». Ця відзнака буде оберігати їх все життя та нагадувати про подвиги татусів. Олешко Сергій В'ячеславович, 28 років, сумчанин, молодший сержант 8-ї реактивної артилерійської батареї 27-го реактивно-артилерійського полку, трагічно загинув 10 жовтня 2014-го. Дорогі жінки, вдови, діти, сини і доньки, сьогодні ми вклоняємося низько перед вашим терпінням, я би сказав, перед вашою відвагою. Ми завжди будемо пам'ятати ваших чоловіків, синів. Герої не вмирають, вони назавжди в наших серцях. Новини СТС.